Вітаю! Це телепроєкт «Ігри розуму» на першому міському телеканалі. З вами моя гарна соведуча Ганна Величко, регіональний координатор всеукраїнської програми «ТИЯК», та наша гостя Оксана Кривоногова, кандидатка психологічних наук, начальниця відділу «Методичний центр раннього втручання», обласного центру методичної роботи та соціальних виплат, голова громадської організації «Здорове суспільство». Вітаю вас! Ну і головне... Так. Що? З нами Баскіна Вікторія, кандидат медичних наук, завідувачка гострого відділення, лікарка-психіатрка. Вітаємо всіх сьогодні в ефірі. Оце як це можна було про себе забути? А? У мене такі гості сьогодні, така сведуча, така гость. Ой, які у нас питання? Где ви працюєте? Розкажіть нам, будь ласка. От головне, да, раннє втручання. Втручання куди? Що це взагалі таке раннє? Це з якого періоду? От можна трошечки про це? Ну, на перше питання, тобто я, як ви сказали, працюю наразі в методичному центрі раннього втручання. Але 15 років тому ми починали це як взагалі такий новий напрямок в Україні і в Одеській області. І наразі вже маємо навіть національну стратегію за підтримки першої леді Олени Зеленської, яка називається... Проєкт «Раннє втручання». І залучені кілька міністерств, і Кабінет міністрів, і багато областей вже створюють цю послугу. І це послуга для сімей, які виховують маленьких дітей від народження до 4 років, таких, які вже мають порушення розвитку або мають ризик виникнення порушень розвитку. А що значить «мають ризик»? Ну, як це можна відслідкувати? Ну, якщо ми кажемо про ризик, ми розуміємо, що коли дитина маленька, не можна визначити завжди діагноз, якщо він є. Іноді можна, іноді ні. Але можуть батьки або ті люди, які перебувають з дитиною, можуть визначити якісь тривожні ознаки. От щось їх бентежить у розвитку дитини, да? Щось бентежить щодо поведінки дитини. Це вже, тобто, якщо батьки бачать якісь тривожні ознаки, пов'язані з розвитком дитини, вони вже можуть звернутися до центру раннього втручання. І це якраз і є до оті червоні прапорці і отой ризик. Тобто, коли ми ще не знаємо, чи це порушення, чи просто якось так день склався для дитини, де просто такий настрій в неї сьогодні. Але вже можна проконсультуватися з фахівцем. Ну і, в принципі, ризик може бути медичний, да, біологічний або соціальний. Ну, наприклад, щодо біологічного, медичного, наприклад, дитина народилась передчасно. Ми не знаємо, чи вона в подальшому буде відставати в розвитку, можливо, все буде добре. Але ця сім'я точно вже з народження потребує підтримки. Підтримки команди фахівців. Так, недостатньо тільки медичної допомоги. І таку підтримку ця сім'я може отримати в послузі раннього втручання. Або соціальний ризик. Ну, я думаю, що зараз ми розуміємо, що багато соціальних ризиків, пов'язаних з війною, це переміщення людей, коли вони втрачають домівки, коли вони втрачають роботу і так далі. Але вони мають маленьку дитину. І, звичайно, думати про те, що треба з маленькою дитиною спілкуватися, що треба їй посміхатись, що треба з нею гратись. Ну, чи про це думають дорослі, які оточують дитину? Звичайно, вони думають про якісь базові речі, але другого шансу пережити оце раннє дитинство у дитини не буде. Тому це, звичайно, важливі речі. У мене ще таке одне запитання. Да? Це такий вік дитини від народження до 4. І ми, багато хто із батьків, да, вперше стали батьками, і це вже є така тривожна складова, бо це велика відповідальність, це... такий стресовий стан матусі, тому що десь вона там не спить, і в нас же ж постійно ми хочемо бачити своїх дітей, що вони все можуть, все вміють, і тут ще вийшла на площадку, побачила, що там Антон вже в один рік розмовляє, а мій не розмовляє, да, хтось там бігає, мій не бігає. І матуся може через свою тривожність, да, ну так можна сказати, придумувати ці симптоми. І ви говорили про червоні прапорці, да? От на що от ви, як
фахівець з досвідом, сказали би, на що треба звернути матусі дійсно увагу, що не потрібно чекати. Да? Бувають такі випадки, коли там дитині 3 роки, вона не розмовляє, а ми чекаємо, поки вона заговорить. І всі кажуть, ну нічого, в школу піде, буде розмовляти. А це не про те. Да? Чи ну, не знімає памперс, вона там не відчуває, що вона хоче в туалет. Нічого, ще ніхто там в інститут в памперси не ходив. І інколи це буває про те, що батьки не звертають увагу, а інколи про те, що ну, там він, не знаю, пальчиком щось не показав, і це вже щось страшне, і мама перебуває в безумній тривозі. От які головні червоні прапорці, на які потрібно дійсно звернути увагу? По-перше, тут для мене багато вже прозвучало питань, зараз буду на всі відповідати. Перше, це про тривожних і там малотривожних батьків. Ну, точно, батьки, вони, ми вважаємо, да, що батьки, вони є також членами команди раннього втручання, але вони точно не є фахівцями. Тобто, очікувати від них, що вони знають, наприклад, прямо, да, усі норми розвитку дитини в різному віці, ми цього, звичайно, не будемо очікувати від них. Але вони точно є експертами зі звичайного життя з дитиною. Тому так, дійсно, ми можемо говорити про такі визначені фахівцями червоні прапорці. І ці червоні прапорці, вони стосуються різних сфер розвитку. Це спілкування, комунікація, це соціально-емоційний розвиток, розвиток дрібної, великої моторики. І ми розуміємо, що дитина маленька, вона розвивається дуже швидко. Якщо порівняти, наприклад, новонароджену дитину і дитину 6 місяців, це взагалі, ну, тобто, дитина вже в 6 місяців там, да, повзає, вона багато спілкується вже, да, ще, можливо, не словами, але точно вона, в неї вже є так, да, емоції, які емоції вона може виражати і так далі. А новонароджена дитина, да, вона ніби нічого не вміє, але дійсно вона вже там дивиться, да, поступово починає там дивитись в очі. Потім там виникає комплекс пожвавлення і так далі. Тому, якщо ви хочете дійсно перевірити, чи є тривожні ознаки у вашої дитини, тривожні ознаки пов'язані з розвитком, то можна пройти скринінг розвитку дитини. І просто його можна знайти на сайті ЮНІСЕФ. І він так і називається «Червоні прапорці». Там такі основні, дуже коротко. Тобто у вас там, я не знаю, 2 хвилини – піде на те, щоб перевірити. І ці червоні прапорці, вони стосуються різних вікових проміжків. Бо ми зараз казали, да, що не можна дитину там 6 місяців оцінювати як 3-місячну або річну. Да? Ну, тобто тут дуже важливо, які новоутворення в кожному з тих коротких таких проміжків часу вони виникають. Тому ось ці червоні прапорці вам на допомогу. І також зараз з'явився такий онлайн-скринінг, як такий цифровий додаток, який можна завантажити в телефон, називається «Мій малюк». Клас. Ви можете його завантажити. Там також він дуже короткий. Обов'язково ви обираєте вік дитини знов-таки. І ви відповідаєте на питання щодо розвитку дитини саме цього віку. Точно не треба порівнювати з сусідськими дітьми, бо немає 2 однакових. Так, є певні норми розвитку, але це не означає, да, що ви повинні, там, ваша дитина повинна розвиватись так, як сусідська. Ну, так. Да. Навіть, тобто норма – це не якийсь, да, от, сьогодні день народження, да, там, я не знаю, рік, і в рік дитина там отримує те, що повинна робити річна дитина. Звичайно, ні. Тобто це якийсь проміжок, да, і щось може розвиватись швидше, якась сфера, якась, да, більш повільно, але це не означає, що дитина не підпадає під норму розвитку. Якщо навіть не підпадає під норму розвитку, це не означає, що дитина не розвивається. Всі абсолютно діти розвиваються. Всі абсолютно діти спілкуються. І дуже важливо дійсно, тобто якщо взагалі батьки мають хоч які тривоги, пов'язані з розвитком дитини, то я б радила поспілкуватись з фахівцем. Так, чи знайти такого спеціаліста, підкажіть? У нас, як я казала, раннє втручання – це команда послуга, так?
І, на жаль, я впевнена, що ми, звичайно, зараз не можемо задовольнити всю потребу у послузі в нашій області, в нашому місті. Тому що просто таких центрів зараз в Одеській області 7. Ну, 7-й центр тільки починає, а область у нас дуже велика. І якщо ми кажемо про місто Одесу, то наразі у нас працюють команди раннього втручання в дитячій міській поліклініці номер 2 і номер 6. І також починає працювати в дитячій міській поліклініці номер 5. А команда втручання – це які спеціалісти входять в цю команду? До команди раннього втручання входять, ну, основні фахівці – це психолог, логопед або фахівець комунікації, реабілітолог або ерготерапевт або фізичний терапевт. Може бути ще додатково адміністратор, керівник, може бути фахівець соціальної роботи. Лікарі до команди іноді входять, але часто команда координується з лікарем, бо кожна дитина має або педіатра свого, так, або сімейного лікаря, і вже команда раннього втручання може комунікувати саме з цим лікарем, який веде сім'ю. І якщо сім'я отримує ще додатково соціальний супровід, то також цей фахівець соціальної роботи, який, да, керується цією саме сім'єю, може бути у спілкуванні, ну, допомагати у веденні сім'ї якраз команді раннього втручання. Якщо мама або члени сім'ї проходять тести «красні флажки», ви назвали, там є ітогова оцінка, тобто бали, як вони зможуть самі себе не оцінювати, то, що вони пройшли? Дивіться, ще раз наголошую, це точно не тест, а це скринінг. Скринінг. Тобто скринінг, цей червоний прапор і мій малюк також, він побудований, тобто ось, наприклад, да, там розписано по сферах, наприклад, сфера там спілкування, сфера соціально-емоційна, сфера дрібна моторика, велика моторика. І там такі ніби твердження, які вже є червоними прапорцями. Mm-hmm. Якщо ваша дитина не дивиться вам в очі, да, це червоний прапорець. Достатньо одного червоного прапорця, щоб вже звернутись. Це не означає, що це діагноз. Ну, просто це буде необхідно обратити на це внимання. Дійсно, іноді батьки, знаєте, вони такі гіперчутливі ніби. Вони бачать червоні прапорці там, де їх нема. Є інші, є ті, які там, в яких багато є червоних прапорців, і всі їм кажуть, сусіди, там, родичі, що треба звернутись. Вони не готові. Але це, ну, тобто, і ті, і інші можуть себе перевірити, звернувшись до цих червоних прапорців. Це для себе. Тобто ця інформація нікуди не йде, але це, ну, доказова інформація, яка дійсно пов'язана з дослідженнями і доведена дослідженнями. І оці норми розвитку, вони зібрані саме на українських дітях, бо є різні, ну, угу, трохи, да, такі. Ну, норма, вона ж коливається, залежно від такого культурного середовища також. Тому це важливо робити. А вже тестування вже робить фахівець. Якщо обращатися к спеціалісту от в этих центрах раннього втручання в поліклініках, можна ли брати направлення у свого педіатра? Як це технічно робити? Так, можна взяти направлення від вашого педіатра або сімейного лікаря, офіційне електронне направлення. Також може бути це самозвернення також, а також може бути направлення від фахівців, наприклад, соціальної сфери або освіти. Тобто спрямувати до послуги раннього втручання може будь-хто. Ну, саме обращення – це теж, мабуть, по записі, да? Щоб наші зрителі… Точно, живої черги не буде. Треба да, дійсно записуватись, бо, знаєте, за 5 хвилин ти не розкажеш про свою дитину. І в ранньому втручанні будьте готові, що кожна зустріч триватиме не менше, ніж годину. І навіть одна зустріч є 2 години, до 2 годин. Це певна технологія, тобто є певні інструменти, які використовуються на кожному етапі послуги. І дійсно година ця потрібна для того, щоб фахівці з батьками могли поговорити про те, що тривожить, да, і як би батьки хотіли це бачити в майбутньому. І в ранньому втручанні цілі, тобто ми не працюємо, знаєте, там, з дрібною моторикою або там
з емоціями або з чимось. Тобто ми не розриваємо, знаєте, дитину на якісь шматочки, да, за сферами. Ми працюємо з нормалізацією звичайного життя. Що це означає? Кожна сім'я, яка має маленьку дитину, в неї, да, день складається певним чином. І оці активності щоденні, вони пов'язані з дитиною. Це сон, пробудження, купання, зміна памперсу, прийняття їжі, прогулянка. Тобто такі прості якісь речі. Так? Але коли у дитини є порушення розвитку, то ці звичайні щоденні активності, вони можуть бути порушені. Так, через те, що дитина, наприклад, не отримує позу самостійно, то як її купати, щоб це було безпечно і правильно, і щоб вона ще розвивалася в цей час. Як з нею гуляти, як, наприклад, яку коляску обрати правильно, да, які там укладання зробити, щоб вона правильно отримувала позу. Або як спілкуватись з дитиною, яка не розмовляє, але точно хоче спілкуватись і хоче, щоб їй відповідали, і, да, і хоче такого діалогу. Ось в цьому якраз можуть допомогти фахівці раннього втручання. З нормалізацією не дитини. Ми не нормалізуємо дитину, ми нормалізуємо життя сім'ї. І хочу ще раз наголосити, що в ранньому втручанні клієнт – це не дитина, а сім'я. Бо, ну, дитина маленька, вона не розвивається сама по собі. Вона розвивається в цьому середовищі своєї сім'ї насамперед, і далі вже виходить, да, в суспільство. Тобто тут важливо, щоб сім'я мала доступ до усіх місць, які взагалі, ну, кожна нормальна сім'я, да, може відвідувати. Це магазини, це дитячі майданчики, це кафе. Ну, правильно, кожна сім'я може, якщо хоче, відвідувати. Або якісь там дитячі розважальні центри і так далі. І також щоб важливо, щоб у сім'ї були друзі, да, щоб народження дитини з порушенням розвитку не завадило їм спілкуватись, мати друзів, ходити в гості, бути разом. Також там, наприклад, працювати, якщо вони хочуть. Да, або там знайомитись з іншими, наприклад, сім'ями, з іншими дітьми. Ну, тобто ось про це, про життя раннє втручання якраз. Ну, я думаю, що якщо ребенок з якими-то особливостями розвитку, все одно якісь нові, інші методики розвитку. Об этом теж можна буде розказати родителям, да? Не просто соціалізувати родителей в соціумі, но і дати якісь нові методики розвитку цього ребенка, общення, комунікації, розвитку моторики, те ж саме. Тому що по-другому не так, як у других дітей. Знаєте, ну, і так, і ні. Бо, ну, наприклад, ну, з одного боку, точно є певні інструменти, які ми використовуємо, якщо дитина має певні порушення. Але є певні інструменти, які ми використовуємо з будь-якими дітьми, але, можливо, з дитиною, яка має порушення розвитку, ми будемо це використовувати довше, наприклад. Так? Наприклад, знаєте, такі найпоширеніші запити батьків, які приходять до раннього втручання, це щоб говорив і щоб ходив. Знаєте, два таких основних. Але іноді буває так, що дитина не буде говорити словами. І я просто знаю дорослих людей, на жаль, це не в Україні поки що, але за кордоном. Я знаю дорослих людей, які не розмовляють словами, тобто вербально, проте вони читають лекції. Тобто вони є фахівцями, науковцями. Як вони це роблять? За допомогою різних гаджетів цифрових. У нас зараз такий час, коли, знаєте, ну, можна взагалі адаптувати, ну, багато чого під потреби дійсно людини. Треба тільки так мислити, знаєте, не про дефіцити якісь або порушення, а про можливості. От можливості. Це ви зараз говорите о дітях з аутизмом виросших? Да? Не тільки, ну, наприклад, з дитячим церебральним паралічем. Якщо просто дитина не може, да, проговорити якісь слова, або вона їх говорить і розуміє, що вона каже, але її не розуміють оточуючі. Так. А какие особенности могут быть развития, которые могут послужить вот вдохновением для родителей детей-аутистов? Це взагалі дуже цікава тема, бо я вважаю, що
тут дійсно треба багато адаптації, якраз коли ми почали розмовляти про спілкування. Да, і тут якраз, навіть якщо дитина з РАС, да, з розладами спектру аутизму розмовляє, це не означає, що в неї немає порушень спілкування. Бо ми знаємо, що дві, да, коли ми говоримо про дітей і дорослих людей з РАС, то ми говоримо про дві таких великих групи симптомів. Це порушення соціальної взаємодії і спілкування, і також різні порушення, пов'язані з поведінкою, ну, що може бути також пов'язано з порушенням обробки сенсорної інформації. Оці дві таких великих групи. І є діти з аутизмом, які розмовляють, але не спілкуються. Да, тобто це просто така, ну, мова, монолог. Монолог, і він нікуди не спрямований. А є такі, які не розмовляють вербально, але спілкуються. І тут ми повинні побачити, як, за допомогою чого. Це можуть бути якісь вирази обличчя, це може бути поведінкові якісь речі, це можуть бути предмети. Карточки, я знаю. Карточки – це вже, знаєте, ми повинні надати цю можливість. Тому дійсно, коли ви кажете про інструменти, то оці альтернативна і додаткова комунікація, це може бути і жестова мова, вона не тільки для людей, які мають порушення слуху. Іноді люди з РАС, вони використовують жестову мову, їм так зручно. Але це можуть бути і графічні символи, і не тільки система PECS, але є багато інших систем, також які використовують графічні зображення, тобто, ну, картинки, там, малюнки – це не професійні слова. І науковці взагалі кажуть, не кажи малюнки, не кажи картинки. Ми але людям, щоб люди зрозуміли, що це. Да, це не професіонали, різні. Щоб вони розуміли знутрі. Тобто є просто різні ці системи. І також ми обираємо ту, яка найкраще відповідає потребам, да, яка буде комфортнішою в використанні людиною. І також зараз є багато програм комунікативних. Тобто на комп'ютері, зараз вони перекладені вже українською. Якщо, наприклад, до війни ми казали, що українською нічого немає, зараз під час війни, коли, ну, знаєте, іноді кажуть, завдяки війні, на жаль, да, коли наші люди поїхали за кордон, люди зрозуміли, що треба ці програми перекладати українською, щоб спілкуватись з ними. Бо альтернативна додаткова комунікація, те, що я сказала, вона є корисною не тільки для людей з РАС, вона є корисною для всіх. Тому що якраз... І ми це практикували. коли люди поїхали, не знаючи мови, за кордон, то карточки. Як вони спілкували? За допомогою цих графічних символів якраз. Да? Вони повідомляли про свої потреби, що їм там потрібна, наприклад, медична допомога або там якась юридична допомога. Да? І оці картки допомагали. Тому є такі універсальні речі, які можна використовувати, да? Я обожнюю альтернативно додаткову комунікацію. А які специфічні, ще один вопрос у мене, специфічні потребності дітей з аутизмом в обществі? Очень много родителей ко мне обращаются, деток с такой нозологической формой, и очень переживают, почему так случилось, как и как справиться, и как помочь. Прежде всего себе и ребенку, который с тобой. Вот какие потребности, может быть, минимальные, которые можно закрыть этого ребенка, и ребенок будет счастлив, допустим, или адаптирован хотя бы, так как вот, чтобы ему было комфортно. Ну, давайте повернемось до раннього втручання. Тобто раннє втручання – це для всіх, не тільки для дітей зраз, да, хочу наголосити. Mm-hmm. Але ми розуміємо, що батьки, коли вони очікують дитину, вони очікують якусь омріяну, таку, да, фантастичну трошки дитину. Mm-hmm. А народжується така реальна дитина, яка не завжди відповідає оцій фантастичній дитині. Да? Тому оце питання прийняття дитини, воно є дуже важливим. А коли ще дитина має якісь порушення розвитку, то ми розуміємо, що коли батьки звертаються до нас, то вони точно не є вже у стані прийняття. Коли вони дійсно рано звертаються, вони можуть бути... не сприймати свою дитину, не сприймати її особливості. Да? Вони можуть бути у пошуку. Що це означає? Вони можуть сьогодні прийти до вас,
завтра до когось іншого. Тобто, і це таке хаотичний пошук, такий, знаєте, батьківський шопогалізм, що ми беремо все у нашу тілішку цю в супермаркеті. І те спробуємо, і те, і те, і те. І це не системно, але ми можемо зрозуміти батьків, тому що вони хочуть найкращого для своїх дітей. Тому я б хотіла, по-перше, звернутися до фахівців і сказати, що дійсно, будь ласка, розмовляйте з батьками і надавайте їм дійсно доказову сучасну інформацію. На жаль, це не завжди буває. Навіть від фахівців ми чуємо різні речі, які не є сучасними доказовими. І, по-друге, звернутися до батьків. Зараз вже є багато матеріалу, дійсно фахового, можна знайти в інтернеті. Тому я б все ж таки сказала, що давайте трошки вийдемо з чатів таких непрофесійних, а підемо в сторону все ж таки доказової інформації. І, ну, дійсно, читайте інформацію, читайте наукові статті, спілкуйтесь з фахівцями, і тоді ви разом зможете зробити так, щоб дитина була щаслива. Я все ж таки, мені дуже подобається ця фраза, яку ви сказали, тому що іноді ми своїми, знаєте, втручаннями робимо дитину нещасною. Ми цього не хочемо. Тобто, ну, просто прислушуватися і робити його щасливим в прийнятті. Боже, как это важно, принять ребенка, принять ту ситуацию, которая у тебя произошла. Любую ситуацию сейчас, даже не про детей, про эту жару невыносимо. Вот вы кажете за фахівців, можливо, там трошечки спочатку пропустили. Вот мама, да, знайшла якісь там певні червоні пропорції. І ми знаємо і чуємо про те, що велика завантаженість у центрах раннього втручання зараз і брак фахівців, і дійсно зараз, на жаль, багато дітей народжуються з інвалідністю або з ризиком до інвалідності. Куди ще може звернутися матуся чи там, не знаю, бабуся, по-різному, да, виховують? Де хоча б могли би перенаправити? Бо, на жаль, да, знаєте, інформації багато і в інтернеті. Але людина не може знайти для того, щоб навіть знати, що є такий центр, да, який працює з батьками, з дітьми разом. От куди може прийти мама, щоб почути, що їм потрібно, да, на цей такий довготривалий і кваліфікований супровід для їх родини? Хто може надати додаткову таку інформацію? Угу. Ну, у нас, в принципі, доволі розгалужена є система. Ну, по-перше, лікар-педіатр, звичайно, це людина, яка перевіряє розвиток дитини. Це їх фахові обов'язки, так? По-друге, зараз у нас в Одеській області у нас 40 інклюзивно-ресурсних центрів, які працюють також з дітьми і сім'ями, з дітьми з народження. Раніше з 2 років вони працювали, зараз вже з народження. Вони, звичайно, не завжди вам нададуть якісь корекційні там заняття і так далі, але вони точно зможуть провести фахову цю комплексну оцінку, за якою варто звертатись. Бо у них є сучасні методики, які вони можуть використати і дійсно надати рекомендації певні. Не тільки в дитячий садочок спрямувати, але й сім'ї розповісти про дитину. Я вже не кажу про різні приватні центри, так, і зараз з'явився ще центр життєстійкості, поки що єдиний у нас в місті Одеса, але він є, і він також для того, щоб підтримувати не тільки сім'ї з дітьми, але й сім'ї з дітьми також, да, населення, яке переживає оці травматичні події, пов'язані з війною, можна звернутися також туди. Угу. І ще в мене таке питання. От я навіть записала вашу фразу, що батьки не є фахівцями, але вони є експертами звичайного життя дитини. І ми чуємо про те, що ви не працюєте з дитиною, ви працюєте з родиною. А на практиці, да, я особисто знаю, коли батькам, ну, дуже класно і зручно привести дитину на будь-які корекційні заняття, залишити і потім бути в очікуванні, да, якихось грандіозних подій в житті дитини, змін. І важко, коли я починала працювати там з дітьми, да, як психолог, то важко було сказати
достучатися до батьків про те, що ну я не можу змінити дитину за одну годину в тиждень, да, що основна робота це є ваша. Як вони долучаються? Чи одразу вони розуміють, що вся відповідальність, ну, не на фахівці, да, а саме на батьків? Бо це дійсно є ті люди, які постійно поруч з дитиною, які повинні да, ну, якось облаштовувати навіть те приміщення, щоб, як сказала пані Вікторія, да, відповідала якості життя да, дитини. Угу. От як їх сприйняття і як їх залученість в процес? Ну, насправді, дійсно, бо цей підхід, який називається там ментальне здоров'я немовлят, він є новим взагалі в світі. Да? Угу. Тобто раніше вивчали якось дітей ну, дошкільного віку, шкільного віку там, і більш старшого, а про ментальне здоров'я немовлят нічого не було. Це такий да, новий підхід, який взагалі зараз у світі такий дуже розвивається швидко, і зараз з'являються все нові і нові дослідження. І про що, ну, які основні ідеї цього, тобто, що потрібно для того, щоб немовля, да, щоб підтримувати психічне здоров'я маленької зовсім дитини, новонародженої дитини, потрібні компетентні, емоційно гармонійні, наскільки це можливо в такі важкі часи, батьки. Дитина не розвивається сама по собі. Да? Тому про це ми говоримо. Це точно не один раз треба сказати, це багато разів. Але, ну знаєте, це ніби ну, стає зрозумілішим, коли ти це проговорюєш, що дитина не розвивається сама. Вона маленька, вона просто не виживе сама. Хто знаходиться поряд з дитиною 24/7? Угу. Навіть коли дитина спить, мама, там, тато, вони думають про неї, да, вони там думають, а що зробити, а як там побудувати свій день так, щоб підлаштуватись під дитину і так далі. Тобто можна казати, що 24/7, бо навіть у вісні, я думаю, що батьки також бачать якісь свої такі речі, да, чи відпочивають, чи взагалі у них може бути порушений сон через те, що там з дитиною щось не так. Тому в ранньому втручанні ми керуємось оцим правилом кисневої маски, що спочатку кисневу маску треба одягти на дорослого, да, як в літаку. І то, тільки тоді дорослий зможе допомогти своїй дитині. Бо якщо так. На дитину, якщо вона виживе сама, а поряд не буде дорослого, ну вона не зможе розвиватись і далі, ну взагалі фізично навіть існувати, не те, що емоційно там і якось да, розвиватись. Тому дійсно батьки дуже важливі, і з ними треба багато розмовляти. І у нас, хочу сказати, в нашій культурі у нас дотепер така, знаєте, медична модель. Ми от і батьки, і фахівці іноді також шукають цю якусь таблетку чарівну, от яку треба дати, і все. І аутизм і пройде. І все зміниться. Да. Или просто консультацію, дайте мені консультацію, ви ж такий спеціаліст, все, щоб все було так. Хорошо вже утром. Так, але, знаєте, все одно це змінюється. Наприклад, я ж кажу, що я працюю вже 15 років, і якщо це було на початку, то зверталися сім'ї з дітьми десь біля 3 років, тому що до цього вони не вірили, і їм також фахівці казали, от до 3 будемо чекати, якщо не заговорить, бо там, якщо вже не піде, тоді будемо щось робити. Зараз вже, знаєте, менше таких, зараз раніше звертаються і готові сприймати оці речі, що все ж таки важливі батьки. Так, ми можемо підтримати сім'ю, так, ми можемо допомогти підвищити компетентність батьків, тобто допомогти їм. Бо хто буде годувати дитину? Ну, точно не ми. А як ви думаєте, да? Що так вплинуло, що такі зміни произошли, ну, зараз у нас є? Ну, я думаю, що все ж таки інформація, інформованість більше. Тобто зараз вже, слава Богу, є інформація доказова, яку можна знайти. Є такі дуже фахові, до речі, батьківські групи в інтернеті, в яких ну, є різні, але є дуже фахові. Які... А як же відрізнити? Ніяк. Тільки на річному опиті. Думаю, що знову ж таки можна радитись фахівцям. Наприклад, ми в ранньому втручанні ми не намагаємось відокремитись, знаєте, і сказати, що тільки наше раннє втручання добре, а все інше погане. Ми якраз намагаємось координувати з іншими, і ми радимо, да, от якщо ми самі знайшли такі фахові групи, то ми радимо батькам також до них доєднуватись.
Да, є там, наприклад, доказові батьки в інтернеті, дуже класно. Там і батьки, і фахівці, і тоді недоказову інформацію просто не пускають. От, наприклад, така група. А ми зараз вже дійшли до того, що батьки нам кажуть, які є групи, ну, тобто ті батьки, які у нас в послузі, а ця послуга ж довгострокова. Тобто от вони можуть зайти, коли дитині ще немає року, і це такий довгостроковий супровід. І щотижня ми зустрічаємось. Хтось може вийти раніше 4 років, піти собі в садочок, і для нього послуга вже закінчується, і продовжується вже дошкільна освіта, там інклюзивна освіта, а хтось ось до 4 років буде в нашій послузі. І батьки стають, знаєте, все більше і більше експертами, і це дуже цікаво спостерігати. Якщо на початку вони кажуть, а я взагалі не знаю, що робити з дитиною. Та, в мене дитина з інвалідністю, я такого не очікувала чи не очікував, я не знаю, що робити взагалі. Да? А потім, о, так я ж розумію, що це дитина, що вона хоче гратись, вона хоче спілкуватись, вона там хоче. А я тут для того, щоб їй допомогти знайти оті можливості. Да? І фахівці для того, щоб допомогти мені у цьому також. Тобто приходить це розуміння поступово. Тобто я думаю, що тут сила оцього, знаєте, довгострокового супроводу. Навіть коли вони приходять спочатку на консультацію, це також можливо. Одна консультація, а потім друга, потім ще якась. Тобто може бути такий консультативний режим, да? Бо, наприклад, батьки можуть бути одразу не готові до послуги увійти такою щотижнєвою. Але я хочу сказати, що ще про послугу важливо сказати, що ми робимо домашні візити. Це не в центрі заняття, а це коли фахівець, ключовий фахівець, в реальному втручанні ми з команди обираємо ключового фахівця, і це більш безпечно для родини, і він ходить додому, бо де повинно бути оце розвиткове середовище? Там, де дитина живе, правильно? І на тому майданчику, де вони гуляють, в тому магазині, якщо є проблема, де, який там, де, в якій ходить ця сім'я. І також ми надаємо послугу онлайн. І, наприклад, навіть у нас є сім'ї з таких віддалених районів, там, де нічого взагалі немає, але вони можуть отримувати онлайн послугу раннього втручання. Скажите, пожалуйста, вы как специалист, вот вы работаете уже в этой сфере 15 лет, увеличилось количество детей с РАС, расстройством аутистического спектра? Так, точно. І це, я можу сказати, з наукових джерел, що воно збільшується в усьому світі, не тільки в Україні. А це ввиду малоінформативної діагностики раніше, чи ввиду дійсно участившихся случаїв, як ви думаєте? Мені важко сказати. Я саме не вивчала. І я думаю, що, можливо, ну, точно зараз діагностика є кращою. Якщо пару років тому в нас взагалі не було в Україні тестів доказових щодо виявлення РАС, то зараз вони є. І їх можна використовувати. В принципі, вони дійсно вже є в багатьох областях. Да? І якщо фахівці навчаються і використовують їх, то це, звичайно, підвищує оцю ефективність діагностики. І, можливо, це виглядає як збільшення кількості. Кількості случаїв, да. Просто. І по всьому міру, да? Така тенденція. Ну... А вы вот сами отмечаете, вы работаете с такими детками? Так. Вы сами отмечаете, вот какие наибольшее количество, вот какие таланты у этих детей? Допустим, у всех детей, которые обращаются к вам, там же задержка умственного развития, да, или речевого, двигательного развития, и раз аутистического спектра. Вот какие у них есть, вот, давайте так, умственное развитие, задержка умственного развития, какие больше всего перспективы для развития чего-то такого внутреннего? Знаєте, я б трохи переформулювала, може, да? Ну, я б сказала так, що всі діти різні. І ми точно... Ні, просто про тенденцію. Допустим, да. Аутистичного спектру, вот они больше склонны к такому. А вот дітки не з задержкой можуть. Развития больше к пению, допустим, или к рисованию. Ні, точно ні. Такого точно нет. Так ми не дивимось. Ми хочемо сказати, що всі діти різні, але важливо тримати, знаєте, свої очі відкритими, дивитись і спостерігати. І цьому ми навчаємо батьків. І ми задаємо такі питання. Тобто наші зустрічі з батьками, знаєте, вони виглядають не як таке суцільне тестування і там допит. А це така ніби діалог. Бесіда, коли ми, наприклад, а як зараз він спілкується? І батьки такі, опа,
Ну, він не говорить. Ми кажемо, добре, він не говорить. Але як ви дізнаєтесь про те, що йому подобається там або їй? І вони, він мене бере за руку там і веде, і там каже. І це вже спілкування. Ну, тобто, і так про інтереси також. І це дуже важливо, тому що ми, знаєте, на цих навіть специфічних інтересах дитини зараз, а це для них характерно, да, вони можуть зацікавитись якимись дуже специфічними речами. Наприклад, одна мама дитини зараз нам казала, що він дуже полюбляв арбузи. І завдяки цій любові вона йому і альтернативну комунікацію ввела. Бо якщо він бачив кавунчик той, да, то він його бачив і такий, і ось такий десь маленький намальований, і зелений, і чорненький там. Тобто це була його цікавість. І от цей кавунчик він був готов просити хоч жестом, хоч карткою, хоч чим. І це був початок. І в мене в практиці була дитина, яка взагалі... Тобто там вона була після шунтування, і нам здавалося, що взагалі привернути її увагу неможливо. Тобто він просто хаотично бігав і, здавалося б, ні на що не звертав увагу. Але нам батьки сказали, саме підказали, коли ми спитали, а що він любить взагалі, чи є щось улюблене. Вона сказала, він дуже любить баунті. І оцю баунті... Це реклама, може, не можна було, але із пісні слов не вибросиш. Тобто цю баунті він бачив в будь-якому середовищі, в магазині, навіть в новому, де він не знав, де вони лежать, він їх одразу знаходив. І це була наша перша картка для комунікації баунті. Я собі виписала їх особливості, все время хочу как-то вдохновити родителей, дати їм... Понять, что это уникальные, все дети уникальные, действительно, все, каждый по-своему, не отчаиваться, не расстраиваться, а искать уникальное что-то в своих детях. У них очень выражена способность к глубокому погружению вот в интересующуюся предметную особенность, то есть там либо изображение фрукта, либо овощи, либо шоколада, настолько глубокое, которое нам вообще не подвластно, то есть мы так не будем концентрироваться. У них отличная память и способность запоминать детали, причем не активная память, то есть посадить, почитать мы... Может быть, и не сможем ребенка задержкой там развития, но пассивная память феноменальная. Это вот из моего личного опыта просто феноменальный список из 20 продуктов легко запоминается на слух и выдается в магазине просто в виде списка. Не надо ничего записывать. Якщо це співпадає, да, з інтересом. Пассивно. То, что интересно. Потом талант в области математики, музыки, рисования, любых других творческих проявлений. Это действительно очень талантливо, как и все другие детки. Це може бути, цього може не бути. Тобто, я б сказала, знаєте, не треба... до чого це може призвести, коли ми трохи ідеалізуємо цих дітей? Тобто що хтось ненавидить малювати, от є, буде таке. Хтось ненавидить співати, і у них гіперчутливість до звуків, і вони і самі не співають, і іншим не будуть давати. Це таланти тобто, є різні. Із областей. Тобто у мене є дитина, який талантлив в музиці, а остальное другое не воспринимает, не хоче. Пусть он и поет не так, как, может быть, хотелось бы там для того, чтобы занять первое место. Ну, поет шикарно. Мы получаем все удовольствие от этого. Способность к развитию какого-то креативного мышления. Вот все не так, все как-то вот по-другому. Mm-hmm. И не зря такие люди появляются. И мы говорили на прошлых передачах, есть такие психические особенности людей, которые являются инноваторами в нашем мире. Вот это 1% среди популяции, они появляются из века в век, из поколения в поколение, на этот процент не влияют ни войны, ни катаклизмы, ни что другое. Mm-hmm. Потому что такие люди нужны. Уникальный взгляд на мир и вот способность выражать свои мысли и эмоции через различные формы. Вот то, что мы уже закрыты, мы уже в анестезии, а эти дети через различные формы выражают свои эмоции и не глядя на стереотипы взрослых, потому что наши же дети... с нас берут под копирку, как эмоционировать на то или другое, эти дети выражают эмоции, как считают нужным. Не знаю. Я вот просто зараз це чую і вважаю, що вот цей список, він, ну, підходить до кожної дитини. Так, згодна. І тут я про те, що от коли ми сприймаємо дитину як особливу, кожен з нас є особливий. Кожного з нас є отакі можливості розвити таланти в креативному мисленні, в співу, в малюванні. І
І ви знаєте, до чого би я повернулася? До того, що це може врятувати батьків, коли вони не можуть прийняти діагноз, і їм треба якась точка опори, щоб от, ну, от тут не так, а от зато в нього може бути отак. І от хочу повернутися до вас з тим питанням, що от ви дійсно супроводжуєте такий важливий вік від 0 до 4, це дійсно, коли мама не знає, що робити, а іще, коли, ну, вони ж не приходять до вас з діагнозом, да? Діагноз ніхто не ставить. І тут трапляється таке, що інколи, ну, дійсно, діти потім отримують діагноз. І тут от прийняття, бо те, що зараз ми говоримо, це те, що допомагає якось прийняти діагноз. От як це виходить у вас? Чи є допоміжні фахівці? Чи є це прийняття? І як взагалі впливає, коли мама приймає особливості дитини, да? І коли вона постійно бореться? Бо цей фахівець є не той, він там не зробив нічого, щоб моя дитина спілкувалася, да? А цей не зробив ще щось, а просто каже, що вона не така. От як цей етап проходить у вас? Ну, я думаю, що от, виходячи з того, що про що ми зараз говорили, да, що знову ж таки повернути до того, що я вже казала, навчати батьків спостерігати за власною дитиною і бачити те, що дитина робить. Бо іноді, знаєте, вони приходять і кажуть, вона не ходить, вона не розмовляє, вона не. І взагалі здається, що нікого нема. Знаєте? Вона ділить тета, вона ділить тета. Але, а що вона зробить? А от як вона просинається, ми можемо спитати. А от так. А як ви дізнаєтесь, що вона вже прокинулася? Кричить. А що? Ну, супер. Ну, вона вміє кричати, і це також спілкування. Це нормально. Або там, наприклад, комунікація, це ж не тільки погоджуватись на все, що тобі пропонують, да? Але й відмовлятись. Коли вони кажуть, що вона там щось там не хоче їсти, ми кажемо, а як ви дізнаєтесь Отлично. Про це? Що вона не хоче це? Та вона там швиряє. Ну, вона так відмовляється. А давайте подумаємо, а як ви дізнаєтесь, що вона щось хоче? Ну, тобто, і батькам, коли, знаєте, такий підхід, їм стає більш зрозумілішою своя дитина. Тобто вони вже не порівнюють її з тою міфічною, знаєте, фантастичною, яку вони там десь собі малюють. А вони повертаються обличчям до своєї дитини і починають знайомитись саме з нею. Не з якоюсь там, не з якимось діагнозом, да? Не з якоюсь дитиною, якийсь синдром, да? Не читати щось про цю дитину, у якої синдром, знов таки міфічно, а повертаються обличчям. І вони тоді можуть побачити, що любить дитина, що не любить дитина, чого вона хоче, коли вона хоче спілкуватись, коли вона не хоче. І для цього потрібні фахівці. І ось саме тому потім в подальшому легше прийняти діагноз. Бо, знаєте, діагноз – це щось таке незрозуміле, дуже лякаюче, страшне. Особливо, коли є багато з діагнозами також пов'язано багато міфів. Да? Наприклад, про рас. Ми можемо сказати, тобто є міф, що це взагалі діти, які там не навчаються нічому, да? І вони там будуть на якомусь низькому рівні. І є інший міф, що вони всі там якісь талановиті, суперталановиті, з якимись талантами, да, ну такими там просто. І це ніби заслоняє від батьків реальну їх дитину. Але коли вони починають бачити реальну дитину, то їм вже стає зрозумілішим, а який буде наступний крок. Ага, він любить це, він робить уже це, і наступним кроком може бути це. Та? І такими маленькими-маленькими крочками ми йдемо в якомусь напрямку. Тобто всі діти розвиваються. Хтось скоріше, да? Хтось повільніше. Але точно, ну, завжди є щось, да, що ми можемо зробити наступне. Ну, тоже диагноз не надо бояться родственникам, потому что диагноз – это социальная поддержка, диагноз – это ваша адаптация, это другие школы, это другие направления обучения, инклюзивные. Без диагноза никто вам не поможет, к сожалению, потому что специалисты не будут понимать, что и как. А родители, боясь, не идут к специалистам для того, чтобы верифицировать, что с ребенком происходит. Чем раньше мы это будем знать, ну, ввиду возраста, тем легче будет справляться с какими-то, может быть, там, проявлениями характера на психотерапии. Даже к психиатру не лишним будет пойти для постановки диагноза. В этом нет ничего страшного. Мало того, что сейчас очередь безумная для того, чтобы попасть к психиатру.
Так. Для обслідування. І це свідчить місяця... про це, що вже люди більш відкриті. Тому що раніше психіатр просто це було щось жахливе, да, і також багато було з цим пов'язано міфів, що тебе занесуть в якийсь список і все. Да, і життя і не допоможуть при цьому. Просто іспортять життя і не допоможуть. Зараз записатися к нам на Воробйова 2 місяці чекати очередь. Ви слышали об этом? Да, вот сейчас летний період, нужно обследовать дітей. Перед школой, то есть заканчивают школу специализированную, после этого нужно взять направление на обследование для подтверждения либо обоснования диагноза, и потом опять идти в школу, либо в эту, либо уже в другую. Нет мест на 2 місяці вперед. Насколько у нас уже образованные... Это обов'язковым, да, пройти? Это есть обязательно, потому что неизвестно, что если дети маленькие, это, допустим, ранний школьный период или средний, тогда нужно понимать, на каком этапе ребенок, что с ним происходит. Ну, це є рекомендованим насправді. Тобто, в інклюзив, ну, якщо ми кажемо, да, про інклюзивну освіту, якщо ми кажемо про освіту, то батьки мають право не повідомляти діагноз, навіть якщо вони його знають, це їх право. Але це є точно рекомендованим, і я також хочу підтримати те, що дійсно не треба боятися лікарів, бо ну, ми зараз кажемо, да, в ранньому втручанні більше про розвиток і так далі, але часто дітям потрібна і медична підтримка. Так, і консультація лікарів також. Та? Тому ну, точно не треба боятись лікарів, і в тому числі психіатра, бо це ну, дійсно є важливим. І це якраз розширює ту команду, яка працює з вашою дитиною. І також не треба боятись встановлення статусу інвалідності. Причому, якщо це є, то це офігенна соціальна підтримка і для батьків, і для самого дитини. И очень много льгот, так. И, ну, и все, что должно быть от государства, полностью получает государственную поддержку. Это здорово, не надо этого бояться. А ще в мене питання. Ви говорили про те, що є сьогодні методики, які допомагають зробити не обстеження, а виявити, да, чи є раз, чи немає. Де саме в нас є така можливість, як це відбувається? Ну, по-перше, ми вже говорили про скринінги розвитку дитини. Є також скринінги на аутизм. Вони також, їх можна знайти в інтернеті. Наприклад, скринінг МЧАТ, його можна знайти і пройти в інтернеті. І там буде відповідь. Це не діагноз. Остаточний діагноз може встановити тільки лікар-психіатр. Тому звертайтесь, будь ласка, до лікаря, тому що це дійсно важливо для встановлення діагнозу. Але... чи високий ризик все ж таки, да, раз, чи низький, оце може сказати вам скринінг. Тобто скринінг, потім знов ж таки до лікаря. МЧАТ, ще є КАРС також. Да, такі скринінги, які є загальнодоступними, можна їх знайти в інтернеті. Що було ще? А ще я чула про таку EIDAS. Так. Далі наступний етап вже тестування. І є методика EIDAS-2, це діагностика аутизму, і можна прийти, тобто отримати цю діагностику, наприклад, в нашій громадській організації можна це зробити, і це можуть бути діти від року і до дорослого віку, тобто є різні модулі, які спрямовані на дітей, людей. Це до 18 років? І після 18 також. Так. Тобто дорослі також. Є модуль саме для дорослих. І тут також має значення розвиток навичок спілкування, чи розмовляє людина, чи ні, і так далі. Тобто відповідно до віку, відповідно до навичок спілкування, когнітивних навичок, обирається певний модуль, і за цим модулем саме діагностується людина. Так, що це може зробити тільки сертифікований фахівець, який сертифікований саме проводити оцю діагностику EIDAS. Тому питайте про сертифікат. Спасибо вам большое. Было очень интересно. Время наше, к сожалению, закончилось. Я хотела добавить, что важно помнить, что каждый ребенок уникален, и наша поддержка и понимание позволяют раскрыть все таланты наших детей и тех детей, которые вокруг нас. Спасибо вам большое, что вы были у нас. С нами была Оксана Кривоногова, кандидатка психологических наук, начальница ВИДИЛа методичный центр раннего втручания, областного центра методичной работы и социальных выплат, голова громадской организации «Здоровое суспільство». А також моя чарівна соведуча Ганна Величка, региональный координатор
всеукраїнської програми «Ти як?». Та, скажу так, і автор програми «Ігри розуму» Баскіна Вікторія, кандидат медичних наук, завідувачка гострого жіночого відділення, лікарка-психіатрка. А ще я хочу сказати, що те, про що ми сьогодні говорили, є важливим не тільки в відносинах до дітей, але якщо ми будемо кожен до один до одного трошечки уважнішим, ми зрозуміємо, скільки можливостей є у нас без фантазування, а в реальному житті. Всім гарного дня!